11 депутатів Хмельницької міськради потрапили до рейтингу з назвою «Пустіть переночувати». Як виявилося, у них і в їхніх членів родин офіційно немає жодної житлової нерухомості. Більшість із таких безхатченків – це свободівці, а також представники від партії «За конкретні справи». І для нас цікаво, де живуть ці депутати. Зі всього рейтингу ми їх називаємо безхатченків. Погодився дати коментар і відповідно дав коментар лише Руслан Афійчук. Він сказав, що він живе в квартирі, яку він подарував сину. І, тобто таким чином він попав в рейтинг безхатченків. Але з іншого боку, чому тоді він не вказав, що в його сина в декларації є в власності квартира? А ще з'ясувалося, що 9 обранців у буквальному сенсі живуть за межею бідності. Вони й опинилися у переліку найбідніших депутатів міської ради. Ми рахували кількість членів сім'ї декларанта, множили на прожитковий мінімум, тобто це прожитковий мінімум родини на місяць. Ну і відповідно на 12 – це скільки вони їм потрібно на рік. Є ряд депутатів, які є приватними підприємцями, але їхній дохід становив або нуль гривень. Це дохід їхній і їхніх родин. Тобто, як вони працювали приватними підприємцями і взагалі за що вони жили. А от із визначенням найбагатших, зазначає представник руху «Чесно», було значно простіше. Каже, заможні особи ще до депутатства декларують свої доходи відкрито, тому можна легко простежити, як саме зароблені статки. Потрапили до цього списку переважно БППшники. От, наприклад, там видно, що Григорій Галкін, він власник автоцентру, він заробив кошти з дивідендів, все чітко і зрозуміло. Так само є такий депутат Андрій Квитко. У нього видно, що він заможна людина, у нього на рахунку велика сума, у статутних капіталах інших підприємств велика сума. Тобто видно, що людина заможна. Непогано, що люди заможні, і добре, що вони це декларують. Погано, якщо люди заможні, але не показують своїх статків. Нулі або відсутність житла у деклараціях Олег Черненко пояснює несерйозним ставленням депутатів і до електорату, і до демократичних цінностей. Однак є ймовірність, що незабаром за неправдивість у деклараціях обранці вже відповідатимуть перед законом. Якщо Конституційний суд не відмінить ряд норм в законі про електронне декларування, вже з наступного року наші народні обранці місцеві також будуть подавати електронні декларації. І там все набагато гірше для них, тому що там потрібно буде вказувати готівку, потрібно буде вказувати коштовні речі, якими вони володіють, потрібно буде вказувати дохід також співмешканців. Чому? Тому що можна легко сховати зараз свої прибутки, але за новим законом це приховати буде неможливо. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску.